Вітаю, друзі! В ефірі телеканалу «Д1» наш проєкт про віру, війну і свободу. І сьогодні ми перебуваємо у Свято-Благовіщенському жіночому монастирі і спілкуємося з ігуменою Єлизаветою. Матінко Єлизавета, радий зустрічі. Доброго дня! Напрочуд цікава, дуже красива територія у вас тут. Про неї ми обов'язково поговоримо і про храм обов'язково поговоримо. Але спочатку хотілося б у вас дізнатися про ваш шлях до того, що ви маєте на зараз, і до того, як ви прийшли в церковну службу. Розкажіть про це трошки. Так, дуже люблю наш монастир Свято-Благовіщенський. Це така душа моя, і хочу, щоб вона була для всіх душею. Я з дитинства була при храмі, з 4 років з родиною, ходила до храму, проживала все своє життя так, як всі діти, гуляла, багато так спілкувалася, але кожної неділі з батьками своїми ходила до храму. Потім в мене був духівник, отець Василій Сидорук, який вже в дорослому моєму віці, такому я вважаю 15 років, це вже такий дорослий вік, були старшою сестрицею в храмі, допомагали, прикрашали храм. От. І після того вже так пройшов деякий певний період часу, ще 2 роки, по завершенню школи я поступила в Луцьку семінарію, теж з благословення свого священика. Він дуже правильно, на мою думку, він виховував нас. У нас була велика недільна школа, він нам дав дуже великий духовний такий багаж, з яким ми вже кожен пішли в свій світ, вибравши свою професію. Мені подобалося дуже навчатися, допомагати в Луцькому і монастирі, в семінарії. Ми проживали, дівчата проживали безпосередньо на території монастиря Свято-Васильівського. От, і там багато чого дізнавалися цікавого для себе, духовного такого. В соборі ми на служби ходили, лекції в нас були, і це так було дуже цікаво. А вже в 2011 році, приїхавши сюди, тут була монахиня Наталія, і владика Симеон тут розпочинав своє таке служіння єпіскопства. Було дуже цікаво. Вони такі духовні люди, мене як передають з руки в руки. На початку був отець Василій, мій духівник, потім по дорозі зустрілася монахиня Наталія, а вже пізніше такий духовний батько, наставник. Це така людина, яка своїм життям показує, як можна йти вперед. От хочеться, бачачи, як людина проживає, так, от монахині, я бачила різні монахині, як вони проживають, як їм цікаво жити, як вони спілкуються, трудяться. А бачачи владику, який прийшов і був просто, єпархія така була ні про що, така була бідна і важко, на Західній Україні легше. Тому ми бачимо приходи різні, коли там храми, єпіскопи так можуть цілеспрямовано скликати своїх священників, зібрати хресну ходу, багато справ. А тут, прийшовши молодим, і було цікаво, коли ти бачиш, що людина не боїться, не має страху в очах, владика каже, треба помолитися. Ми йшли, молилися і починали якісь справи робити. Владика ніколи не розказував, але казав, насамперед, треба стати і помолитися. І бували на молитвах, коли були спільні молитви ранкові, вечірні. Це рідкість буває, коли можна помолитися ранкові, вечірні молитви з владикою. У нас приїхало багато молоді в Дніпро у 2011-му, і ми всі, владика нас спільно збирав і своїм прикладом з нами молився. Але я знаю, що історія цього храмового комплексу, храму безпосередньо, монастиря, почалася саме, якщо не помиляюся, у 2020 році. Так? Розкажіть про це, як відбувалося становлення, ремонт за допомогою і за сприяння Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» і його безпосередньо особисто. Це було навесною, 27 березня 2018 року розпочалось будівництво. Ми сюди приїхали з благословіння нашого, тепер митрополита Симеона. Ми приїхали, тут був просто храм, ми тут проживали, трудилися, священники, послушниці, семінаристи, приїжджали, трудилися, був просто храм і територія була така. А вже пізніше владика так благословив і, я так думаю, і знаю, що Бог сам благословив владиці такі думки, щоб на цьому місці не був просто пустир чи сад, саду такого, якби не було. Вже пізніше ми почали будувати, ми просто молились. Владика каже, на все воля Божа.
каже, благословляє тут трудитись і молитись. І так було декілька років. І пізніше, завдяки фонду «Солідарність», приїхали Олександр Володимирович Петровський з друзями. Вони такі вольові хлопці, можу сказати. Вони приїхали, і чому вольові і такі сильні? Вони приїхали і сказали, що ви знаєте, матушки, ми бачимо, ви так трудитесь, ми будемо тут будувати. Отак сказали, ми зранку прокинулися, і вже дві бригади приїхали, і тут розпочалось будівництво, таке широкомасштабне. Було більше 9 бригад. Мені дуже подобається саме будівництво, і я багато в чому так з ним підкориговувала, владика благословив, і дивилася, доглядала за тим, щоб було порядок. То дуже вони так цілеспрямовано трудилися. От з благословіння владики, з Олександра Володимировича підтримки, всіх таких вольових і цілеспрямованих хлопців, я тому можу сказати, з великою душею, почалося таке будівництво. І вже в 20-му році, це вже було, так, осінь була, поклали капсулу. 25 листопада 19-го року приїхав блаженніший митрополит Епіфаній, і вони з усіма друзями, з владикою нашим Симеоном, з фондом «Солідарність» і всіма друзями, з Яною Юрівною, всі приїхали. Нам було дуже приємно, коли всі відвідують. І ми всією командою освятили капсулу. Це означає, коли закладають храм, обов'язково вписують всіх меценатів, благоукрасителів. Коли була закладена ця капсула, це така спеціальна капсула. Фундамент. І там наріжний камінь, кажуть, от Христос був наріжним каменем, а потім оцю саму капсулу ставлять фундамент храму і освячують. Ви кажете, що до цього тут була тільки одна церква. Все, більше нічого не було, так? Що з'явилося тепер, що можемо побачити, що можуть побачити прихожани зараз і ті, хто безпосередньо тут мешкає? Дивіться, є і храми, і є монастирі. Храм, от, коли просто є прихідський храм, я вам розкажу, чим вони і відрізняються, це там просто є будівля храму, церковна лавка і недільна школа. А вже от монастир, в наш от, за 3 роки, 18, 19 і 20-му вже, це було 9 червня 20-го року, вже ми освятили цей комплекс. Комплекс монастирський – свято Благовіщення. А храм Антонія Феодосія Києво-Печерських, засновників взагалі всього монашества в Україні. У нас от такий храм на честь них. Величний храм. На території храму знаходяться, коли заходять, дзвіниця, церковна лавка така, і храм великий. Потім ми бачимо церковний такий монастирський корпус, де проживають монахині, тружениці, паломники. У них в кожної різні келії. От, потім на іншому поверсі є ще велика недільна школа і класи для діток. Є третій, ще є корпус, в якому там ігуменські покої, і гостєвий будинок, коли приїжджають гості, священники там, владики обов'язково своєю світою, коли будуть служити службу, вони затримуються на декілька днів і служать довгі служби. Тому в них повинні бути свої покої. Коли вони залишаються, вони і служать, і трудяться, допомагають. Бо жіночі монастирі дуже потребують чоловічої такої підтримки і в службі, і в роботі. Так як вони не можуть завжди тут бути, то коли приїжджають в гості і допомагають. З благословіння владики до нас приїжджають і паломники, які приїжджають на службу, вони монастир, люди їдуть для того, щоб бачити свій храм. А для монастиря вони приїжджають побачити щось нове, дізнатися щось нове, подивитися на устав монастиря, як проживають інші. Приїжджає цей священик, в себе в неділю на літургії оголошує, що можна приїхати, потрудитися, пожити, от просто поїхати подивитися, як проживають монахині, який в них монастирський уклад. В іншому місці або в місті? Так, от і приїжджають і до нас, часто буває, приїжджають священики своїми парафіянами. І ми проводимо з ними духовні бесіди. І літом цього року в нас теж були, з Кривого Рогу були декілька раз. І ми тут збираємося в бесіді тут і розмовляємо на ті теми, які цікавлять їх. Тому що коли проживають люди в сім'ях, вони проживають таке буденне життя. Там вони працюють, ходять деколи до храму, а їм цікаво дізнатися, як живуть люди в монастирі, як проводить монахиня свій час, що вони можуть повчитися, як вони можуть знайти щось нове для себе.
і задають різні запитання, де хтось залишається потрудитися. От. Ну, просто розказати, що люди трудяться, це одне, а вже прожити, хтось залишається. Коли людина вже залишається пожити, вона пишуть спеціальну заяву, залишається людина, що вона хоче потрудитися. Це на який термін може бути, наприклад? Коли людина приходить, вони спілкуються зі мною, так? От жінка, коли приходить, розказує свої певні питання, як вони проживають своє життя, що вони хотіли б цього отримати. Можуть бути і сімейні, одружені, просто пожити. От хочуть вони на тиждень приїхати, потрудитися. Вони, коли вже переступають поріг корпусу житлового, переодіваються і виконують всі послуги, які їм благословлює їм на цей день. Ми прокидаються зранку, йдуть на правило, потім ми збираємося, спілкуємося, п'ємо чай, якщо ми не йдемо до причастя, і тоді йдемо на літургію. О 8:30 йдемо на літургію, після літургії ми знову збираємося, про щось спілкуємося, кожен має свої якісь рукоділля ще в обід, коли жарко, зимою інший послуг, сніг чистить. Ну, як зазвичай, в кожному домі своєму, а тут в монастирі теж свій такий дім. Свій дім. Так, теж свій дім. І виконують свій послуг. Вечором теж йде служба. І після служби ми вже там готуємо вечерю. І вечором читаємо книги. І о 9 годині вже в нас має бути вечірнє правило. Вже після правила можуть займатися своїми справами. Тому от для того і потрібні такі і духовні бесіди, і екскурсії, щоб люди, і паломництво, щоб люди приїжджали, дізнавалися, і вони для себе щось будуть брати. І поживши навіть один тиждень в монастирі, коли людина проживає його, вона ніколи в своєму житті не забуде, що вона там їла, як вона там жила, це закарбується в її пам'яті впродовж свого життя. Можливо, вона ніколи більше не буде в монастирі, але вона буде це нести в своєму серці, цей такий вогник теплоти і любові впродовж свого життя і до своїх діток, і буде їм розказувати. Вам особисто часто доводиться подорожувати по інших містах, місцинах? З приводу моїх поїздок, в більшості я повинна знаходитися на території монастиря. Які в мене можуть бути паломницькі поїздки? Церковні. Якщо в нас бувають такі виїзди там, до Києва, то особисто, щоб мені виїхати, потрібно взяти теж благословіння владики, так написати йому прохання. Я тоді можу від'їхати по певній причині, бути там деякий час. Ну, наш владика дуже лояльний до цього, до різних поїздок, які стосуються церковних справ. Тому що потрібно розвиватися, дізнаватися щось цікаве по самій реконструкції храму, щось нове в будівництві, по співу. Так як керівник монастиря повинен розуміти все, і будівництво, і хор, уклад служб, щось дізнатися цікаве, пошив все. І владика наш дуже сприяє цьому. І допомагає, навпаки, каже, що потрібно це їздити, щось дізнаватися. І він сам безпосередньо багато раз нам допомагав, щоб ми теж могли поїхати, щось дізнатися. І нове принести до свого монастиря і впорядкувати його тут. Вже, щоб розвивати і не стояти на місці. Людина повинна завжди розвиватися як в духовному плані, так і в такому морському, щось дізнаватися, читати. І треба розвивати, вміти все. Сам ігумен чи ігуменя, бо це є не тільки має духовний сам, він є організатор, який організовує і людей, і устав, і уклад, і все проживання. І хазяїн, і хазяйка так, на цій території. Певні. Ну, це рух вперед, це абсолютно правильні речі. Ви сказали про недільну школу. Наскільки зараз важливим є виховання молодого підростаючого покоління саме в правильному розумінні духовному? От хто є ті діти, які до вас ходять, і наскільки це є важливим? Діти завжди були, знаєте, навіть от за часів Христа, то сам Христос сказав, будьте такі, як діти. І він завжди збирав на свою нагорну проповідь діток і садив їх собі на коліна і розказував. А на даний момент і зараз такий нелегкий час для України і для всього світу, що відбувається, до храму дуже багато приходять діток. І до нашого монастирського храму приходять дітки дуже маленькі. І в нас територія дуже красива, є з дитячим майданчиком. Спочатку, можу сказати, просто дітки ходять на майданчик. Зараз в нас і озвучення є, дуже гарно чути літургію, і їх це приваблює слух. Вони просто приходять подивитися. Спочатку слухають, потім віконечко зазирають, їм цікаво, коли там щось священник робить, незвичайний одяг.
їм це дуже цікаво. І потім приводять своїх батьків, за ручку хочуть зайти до храму. І потім вже самі батьки запитують, коли є причастя, що собою символізує причастя, що відбувається в храмі. І мені це дуже приємно, коли ми приходимо. Вони не бояться. Багато є діток, які хвилюються, коли бачать людей в чорному. А нас дуже приємно. Дітки тягнуться, вони вже знають і кажуть, матушка, розуміють, що там хтось при храмі є, що вони завжди знайдуть і з ними хтось пограється. Вони люблять дуже наші просфорки. І завдяки діткам, дітки, приводячи своїх батьків, і духовність в них розвивається змалку. Вони можуть причащатися, дітки ж до 7 років, їм не потрібно сповідувати, в них там є тільки певний термін по їді, а так їх причащаємо. І вони часто можуть собі причащатися в зв'язку з тим, в нас служба в монастирі кожного дня ранком і вечором, літургія кожного ранку, і в кінці літургії ж можуть дітки причащатися. Це для них дуже добре, гарно, і тут так спокійно. Вони завжди кажуть, матушка, нам тут дуже комфортно, дуже умиротворено. Вони кажуть, душі дуже мило. І це правильно, тому що якщо ми будемо навчати діток змалку, не боятися приходити до храму, причащатися, очищати свої душі і молитися, ставити свічечку. Діти деколи не розуміють, для чого вони її ставлять. Але коли ти з ними розпілкуєшся, от вони приходять, і садик приходить до нас не один, ми їм розповідаємо там, що відбувається, як служба проходить, свічечку. Коли ставлять, треба попросити здоровічка, подякувати, кожен своїми словами. А потім вже з часом купують собі дитячі молитовники і приходять і навчаються. Вже на недільну школу вони вже після літургії щонеділі можуть прийти поспілкуватися. І дорослі дітки, і дізнати для себе більш таке глобальніше і цікавіше. Період становлення саме храму і монастиря припав на, ми говорили, 20-й, 21-й, 22-й рік. Відповідно, спочатку був ковід, потім розпочалася повномасштабна війна. Наскільки складно, можливо, з якими труднощами зіткалися от в період ось цих не дуже хороших речей? Можу сказати, коли ми дізналися, що розпочалась така великомасштабна війна в нас в Україні, то ми таки зайняли місце не останнє. Монастир завжди повинен допомагати людям. І 24-го числа ми просто дізналися, і нам було страшно. І вже 25-го до нас почали дуже багато їхати людей з Харкова. Що можу сказати? Ми, як монастирі жінки, священників, наших чоловіків мало, то завдяки і безпосередньо, ще раз наголошую, фонду. І Яна Юрівна Іванілова, вона просто приїжджала як жінка, вона є така, знаєте, цілеспрямована, і з нею дуже просто. Вона, приїжджаючи до нас, і каже, матушка, ми повинні, каже, якось це все організувати. Каже, ви своєї підскажіть сторони, як це правильно зробити, я вам підскажу, як я бачу це з морської сторони, і будемо допомагати людям. Ми приймали і дозволяли проживати в нас тут на території і в корпусі, і не тільки чоловіки, і жінки, і чоловіки проживали, ми всім дозволяли ночувати. В нас тут більше не так, що жили люди довгий час, було, що там проживали, але в більшості було так, зупинялися, ми привозили нам допомогу з фонду матраси, різні ковдри, і вони в нас проживали, продукти, харчування, пекарня працювала, вони в нас жили, проживали трошки, потім від'їжджали, були інші, із Харкова були в нас люди, з Попасної, з різних міст приїжджали, проживали і допомагали ми з документами. Ну, але основне, що ми робили, служби були, люди ходили до причастя. Тому що ми можемо тілесно допомогти, знайти людей таких хороших, які будують і допомагають. Але духовність, ми не повинні про неї забувати. Ми будемо пусті і будемо падати в униніє, і буде в нас страх одолівати. А страх – це не від Бога. Ми повинні завжди пам'ятати, що щоб в нас не лякало, або де б ми не були, з нами завжди Бог. І повинні себе завжди оберігати хресним знаменням. Дякувати Богу за життя і тим людям, які допомагають нам, щоб ми могли їх забезпечити самим необхідним. Вони помоляться, причастяться, підбадьоримо їм дух, і вони зможуть іти вперед і жити далі, створювати сім'ї з Богом. Чи можна сказати, чи, можливо, є у вас такі своєрідні спостереження, що коли біда спіткає суспільство, то більше людей звертаються до Бога? От, можливо, є такі спостереження, а можливо, ви цього не помітили от спочатку там повномасштабної війни? Спочатку війни було так,
лячно. Люди приходили озлоблені, вони не знали, що їм робити. Вони приходили, вони казали, що багато і людей їм повинні щось. А ми не могли зрозуміти, що ми їм, чим ми можемо їм допомогти більше, що в нас є. Вони потім губилися, їм було страшно. Вони після того приходили декілька разів, знаєте, вони проїздом були, від'їжджали, назад поверталися, бо ж в них були розбиті квартири, домівки в селах, в містах. Багато приїжджало до людей, і нас всіх не запам'ятаєш. Маршрутками привозили людей, було страшно. Але потім проходив час, от півроку, вони проживали десь за кордоном і поверталися. І вони дякували, каже, матушка, в храмі було, ми відкривали і вечором храм, ну, коли вже було дуже темно, ні, бо світло було. Але так ми відкривали, завжди був храм. Священик знаходився 24, бо і вони проживали в іншому корпусі, теж проживали з нами, і можна було прийти поспілкуватися, посповідатися, причищали ми людей дуже масово. І хочу сказати, після того пройшло десь так до півроку часу, люди стали дружніші. Багато хто повертався назад і приїжджали, і люблять це місце. Мені подобається, я завжди всіх прошу, і так я це люблю. Де ви знаходитеся, любіть це місце. І Божа Мати дасть вам все для вашої душі. Ну, можу сказати те, що люди хочуть приїжджати. От приїжджають сім'ями, от вони не проживають, бо не може чоловік проживати, да, з дружиною в нас на території. Вони просто тепер приїжджають і там трудяться в храмі. Багато зараз, дуже багато, це до того, коли зараз часто людей просять допомоги, щоб хлопці йшли і захищали нашу Україну. То зараз це дуже актуально і потрібно робити. Але й багато є чоловіків, які захищають їх і на передовій, на війні. І є багато, яких приходять, стають на коліна, вдівають підрясники, теж жарко, і моляться, стоячи на колінах. Дуже багато чоловіків, я дуже це зауважила, приходять і просять у Бога здоров'я для синів, хто є старший. Це дуже сколихнуло нас так. От цього року зимою нас відвідували ще полонені жінки, які були військовими, були військовими медиками. Вони розповідали дуже жахливі речі. І просили, вони, держава нас така допомагає з усіх сторін, як може, да, матеріально. Але вони шукали такого прихистку більш духовного. Вони вийшли звідси такі окрилені, такі посміхнені. Розумієте, чоловіки відрізняються від жінок. Чоловіки, вони є і сильні, і водночас і слабкі. А жінки є дуже сильні і водночас дуже ніжні. От. І їм треба деколи і жіноча підтримка така. Тому от і жіночі монастирі повинні існувати і для того, щоб які б не були б життєві ситуації, люди повинні знати, куди їм прийти, що вони можуть розказати будь-що, що вони не завжди можуть розказати навіть своєму близькому чоловікові, з яким вони багато років проживають. І багато хто з них тепер є нашими прихожанами. Потім були в нас військовополонені чоловіки, теж приїжджали вже з родинами своїми. Вінчалися тут, у нас нам дуже приємно, там діток хрестили троє вже, ну, це так, вже така родина. Дітки вже виросли, бо то на початку, там, да, 2 роки, вони вже приходять, і дуже приємно бачити такі посміхнені дитячі обличчя, щоб ми бачили їх, знали, коли вони вінчалися, потім дітей хрестили. Це, здається, такий короткий період часу, але багато чого можна вже за цей час сказати. Тут насичено емоційно. Так, дуже так воно і емоційно, і приємно, і дуже радісно. Незважаючи, що йде така війна, люди приходять і кажуть, що ви знаходитеся в місті, близько є місто, і тут так тихо, як і в селі, і просто на душі спокійно. Можна прийти і просто розказати свої проблеми просто Богові. От, це дуже добре. На мою думку. Це наша знімальна група також, до речі, дуже сильно одразу зауважила, що от начебто територія на території міста фактично, але настільки тихо і настільки спокійно, що ти тільки переступаючи поріг, одразу відчуваєш от якийсь, немов би, відпочинок і відокремлення від тієї, на жаль, суворої реальності, яка нас зараз оточує. Стосовно пекарні. Розкажіть нам про вашу пекарню. Я ще раз повторюся, я дуже багато про неї чув і читав, що вона є унікальною, дуже цікавою. Саме у вас багато різних смаколиків готується для різних цілей. Розкажіть про неї. Так,
Ну, саме найперше, що ми для чого була насправді створена наша пекарня, це для випікання просфор, артосів, пасок, а вже потім пирожків, там тортиків таких, це ми менше випікаємо. В більшості ми таки випікаємо багато просфор. Просфори потрібні нам для літургії, для людей, для безкровної жертви. І випікає, коли приходять люди в пекарню, в них там, окрім того, що є певне обладнання, вони повинні певно одітися обов'язково. Випікають вони там і священна водичка, там все, все має бути освячене. Люди проходять і спочатку моляться, беруть благословіння на випікання цього хліба і тоді тільки приступають до роботи. От сам територія – це жіночий монастир, ми сучасні зараз люди, багато хто розказує, що можна ходити в штанах, там в трошки коротких юбках. На нашій території заборонено. Треба ходити в плащі, бо повинні бути благообразні. Тому що ми приходимо, випікаємо святий хліб для того, щоб потім використовували їх для літургії. Перед Пасхою випікаємо спеціальний хліб, який називається артос. Його випікають тільки один раз в рік, там така велика печатка на ньому. Спеціальні молитви читають, він стоїть при царських вратах цілий тиждень, а потім роздають його людям, які споживають з молитвою. І те, що ми випікаємо, ми не тільки печемо для Дніпра, Кривий Ріг, навіть до Тернополя відправляли, ми печемо і на передову, щоб можна було причастити хлопців, і вони могли споживати ці святі просфори і артоси. Це так в нас основна ціль нашої пекарні. А от пирожки ми випікаємо для діток, для військових відправляємо кожен раз в тиждень. Ми так рекламу мало робимо, тому що мають бути і благі діла зроблені, і скромно. Останнє, мабуть, питання буде стосуватися, все-таки ми говорили з вами про підтримку, яка була під час будівництва комплексу і монастирів, зокрема, про підтримку під час військових дій, початку військових дій. Зараз, звичайно, що на даний момент ця підтримка, я так розумію, що не зупиняється і продовжується, так, в обличчі і Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність», і в особі Яни Юрівни Іванілової, і в особи Олександра Володимировича безпосередньо. Спочатку будівництва монастиря так дуже сильно допомагали і не полишали Свято-Благовіщенський жіночий монастир. Ніхто з меценатів, сам фонд дуже сприяв і розбудові, і підтримці цього нашого монастиря, всіх людей, які тут знаходилися, хто трудився і трудиться на даний момент. До сьогоднішнього дня не було ні одного дня, щоб за нас ніхто не опікувався. Завжди знаходили людей, і сам Олександр Володимирович з фондом, Яна Юрівна, от вона як жінка дуже допомагала нам створити навіть такий жіночий бесіду. Ми в жіночій бесіді ми розмовляли про будівництво, як ми можемо допомагати, кожен як може долучитися до цього. І до монастиря до нас завітала депутатка Аліада Мансурова, вони нам подарували генератор, який дуже нам допоміг у зв'язку з тим, що пекарня, нам от меценати допомогли з пекарнею, але потрібно було її ж запускати, коли не було світла. І дотепер нам всі допомагають тим, треба дуже великі масштаби випікання з мукою, з електроенергією. Я хочу подякувати від всіх нас, хто тут і проживає, і від себе особисто всьому фонду «Солідарність», всім друзям, дівчатам, насамперед Олександру Володимировичу, за його таку велику підтримку, що він не полишає нас, жінок, і пам'ятає, що в наших таких тендітних серцях криється багато чого, що ми будемо молитовно згадувати, молитися і молитовно підтримувати і сам фонд, всю його родину, всіх друзів, які допомагали і допомагають нам, молитися за їхнє здоров'я, щоб всіх все було добре і настав мир в нашій Україні. Матінко Єлизавето, я дуже вдячний вам за щиру, змістовну розмову. Вдячні вам насамперед за те, що ви лікуєте людські душі. Це зараз дуже і дуже важливо. Спасибі вам велике за це. Так, навзаєм. І чекаю вас на службу Божу. Ну що ж, друзі, про віру, війну і свободу була сьогоднішня програма. І ми обов'язково з вами знову скоро побачимось в ефірі телеканалу «Д1». Тримаємося, бо ми того варті.